хотів би, щоб ми спільно прийняли рішення, що ми разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! І ця перемога обов'язково наступить. Бо правда не з ними, правда з нами. Бо Господь Бог, а вчора було велике свято, Сретіння Господнє, де Спаситель вперше приходить до святих людей в храм Єрусалимський. І святі люди сказали, що правда обов'язково переможе. І я хотів би, щоб ці слова Спасителя ми обов'язково теж почули і вірили, що з нами правда, з нами Бог. Ми є непереможні, бо за нами є Україна і непереможний український народ. І я хотів би сказати, слава Україні! І слава вам! Дуже дякую вам! Велика честь виступати з цього історичного балкону. Я думаю, що він став символом нашої перемоги. І з балкону в Франківську до Києва переможним маршем разом до перемоги. Разом ми! Сила! Разом ми! Сила! Разом ми! Сила! Я дякую вам, Петро Олексійович. Шановні друзі, сьогодні дійсно цей сонячний, даним Богом нам такий хороший день, по-справжньому весняний. Ми зібралися тут. Тут всі разом і чекаємо, і надіємося, і знаємо, що ми переможемо.